Цьогоріч виповнюється 75 років з часу створення Української повстанської армії, символічним днем заснування якої є 14 жовтня 1942 року. Відомо, що саме Перегінськ був одним із центрів національно-визвольної боротьби на Рожнятівщині. І саме тут загинули сотні повстанців, патріотів, героїв армії нескорених, віддали своє життя за краще майбутнє та незалежність нашої держави. У місцевому храмі священники відправили службу та поминальну панахиду за упокій воїнів УПА. Відтак на цвинтарі була освячена могила невідомим повстанцям, яка відновлена місцевою громадою та громадською організацією «Братства вояків Української повстанської армії Рожнятівського району». Її голова Роман Корінь резюмує: «Таких занедбаних могил на Рожнятівщині є дуже багато. Тож, залучаючи молодь, їздять вони по селах, щоб порядкувати їх, відновити хрести». Залили, як то говориться, фундамент, трошки обгородили, були б фінанси, були б якісь, як то говориться, часи інакші, ми поставили залізні брами, ну, але ж немає тепер, дуже трудно з фінансами, а в нас організація така, що не фінансується, громадська організація, але допомагають священники, допомагають десь підприємці, десь сюди всякими силами, ми стараємося, щоб за наших хлопців не забути. Звичайно, ми не знаємо імен загиблих повстанців, каже декан Перегінський отець Роман Балагура, але вшанування героїв відтепер стане традиційним. Першу суботу після свята Святого Володимира будемо вшановувати всіх українців, які полягли за волю незалежність нашої держави, які заслужили дуже великої такої поваги. Настав час збирати те розкидане каміння, відновлювати наше ідеологічне виховання кожного українця. Настав час задумуватися і шанувати своє минуле для того, щоб заслужити на добре майбутнє. Заступник голови Рожнятівської районної ради Олег Понайда наголосив, що ми повинні виховувати молодь на подвигах Української повстанської армії, на жертовності воїнів АТО, які захищають наші східні кордони від російського агресора. А пам'ять про них має жити вічно. Ми мусимо пам'ятати про наших героїв, як героїв УПА, так і героїв Небесної Сотні, героїв російсько-української війни, наповнювати нашу державу українським змістом, для постання України як могутньої держави, самостійної української соборної держави.